Створити виставку «Дивовижне життя капелюшок» – ідея класної керівниці 3-го Б-класу Полтавської гімназії номер 33. Адже, вважає педагог, така творча робота не тільки об'єднує батьків та дітей, але й вчить не боятись креативити та створювати неповторні вироби. Тож виставка – виклик буденності, а бажання її організувати виникло спонтанно. Я їхала в тролейбусі рано утром на роботу, побачила таку замученную, невеселую женщину. И что-то я сразу представила ее в шляпе, с маникюром, в красивой модельной обуви. І батьки, і діти готувались кілька місяців. Всього створили 120 капелюшків. До виставкової зали музею потрапили найоригінальніші. Умови для творчості були такі – не повторювати ескізи з інтернету та вигадати не лише капелюшок, а й цілісний фантастичний образ. В цю виставку ми всі, батьки, вкладаємо любов, терпіння. Ці виставки дуже зближують. Виставка працюватиме під час шкільних канікул до 20 січня. Ця виставка для дітей точно буде цікавою, вони можуть її довго розглядати, вони можуть приміряти капелюшки. Для поціновувачів творчості школярі та педагоги підготували невеликий мистецький вечір. Лариса Шило, Павло Бардиш, телевізійний канал «Центральний».